Родина Гусиченків щойно приїхала із Дебальцевого. Їм ще навіть тяжко розмовляти. Занадто свіжі у пам'яті вибухи та постріли, сирі бомбосховища, а найбільше – страх за життя дворічного Іллі. Це ми працювали під вогнем. Солдат ремонтували. Ну, аж як? Допомагали солдатам? Звісно, звісно. Я працював на СТО, працював. Його тепер немає, звісно. Я допомагав і солдатам, і все було нормально. Українським. І вони нам допомагали. І вони нам допомагали дуже. Як вони вам допомагали? Продуктами. Ребенок заболів в лікарню, ночі возили. Зараз місто майже повністю зруйноване, розповідає Олег. Там не те, що з дитиною неможливо жити. Дорослі не витримують цього пекла. Не дай Бог пережити, звісно, це те, що ми бачили, як виїжджали. Виїхати змогли з убежища тільки з другого разу. З першого разу нас обстріляли з міномета. Люди вийшли к автобусу і почали стріляти. Люди вийшли к автобусу і по ним почали стріляти одразу. Лише через три дні після приїзду на Полтавщину вперше за багато часу нарешті побачила усмішку свого маленького ростика і Ірина Іванова. Боїшся за ребенка, щоб ребенок, щоб нормально хоч. Я старалась, щоб він не боявся. Ну, підвал постійно, то з підвалу, там тільки затихло, одразу вже щось там помити, переодіти. Він почав писатися у мене. От, через кожних 5 хвилин він писатися. Чому ми зараз памперси опять почали? Ми ж їх бросили, а тепер він постійно памперси. Те, що впливає на психіку. Ірина переїхала з Ростиком, братом-школярем та мамою. У Дебальцевому довго переховувалися у бомбосховищі. У місті не було ані світла, ані води. Дитину мили водою, яка стікала з дахів. А за хлібом, який доводилося не так уже і часто їсти, змушена була бігати під обстрілами за 2 кілометри. У нас один дім згорів, там документи згоріли. Другий дім попав снаряд. Вылетело все, там жить невозможно. В квартиру мою тоже попало снаряд, в квартире жить невозможно. Три жилья, нам возвращаться уже некуда. Хотим как-то тут уже обустроиться. Разом із молодими родинами багато переїхало на Полтавщину і стареньких. Вони, як і діти, ледь не вперше після приїзду із Дебальцевого усміхаються. Адже у перший день на Полтавщині здригалися навіть від елементарного гуркуту залізниці, яка поруч.